Кожна людина прагне забезпечити свою власну фінансову безпеку. Ще донедавна більшість американців звертались за порадами до економістів та фінансистів. Але після того, як всі прогнози традиційних фахівців перекреслила глобальна економічна криза, багато американців просять поради у справжніх майстрів передбачень – гадалок та провидців. Чи допомагають поради такого роду спеціалістів? Далі про це Руслан Петричка. Зараз і без ворожки зрозуміло, в якому поганому стані знаходиться економіка. Але коли мова заходить про пошук виходу із складної ситуації, тут, можливо, без ворожки і не обійтись. Візьміть, наприклад, Пем Дженкінс. Коли її будинок був під загрозою конфіскації за несплату кредиту, вона звернулася до єдиної людини, якій довіряла – ясновидиці Кармен Гари. Я ціную її пораду більше, ніж думку будь-якого економіста чи юриста. Кармен сказала Пем, що бачить її в будинку. Це додало Пем впевненості і сили за нього боротись. Ви берете чиєсь життя в свої руки, тому треба бути дуже обережним, даючи поради. Проблема Пем до кінця ще не вирішилась, але вона досі живе у своєму будинку. Кармен сказала мені, ти не маєш іти, ти маєш триматися свого будинку і врешті все складеться на твою користь. Пем не єдина, хто довірив свою фінансову долю провидиці. Маріан Фідлер – одна з керівників онлайн-мережі, до якої входить 160 ясновидців. Наш бізнес зараз на підйомі. Останнім часом наших клієнтів побільшало на 10%. Ворожка з Нью-Йорка Фаруша каже, що клієнтів в неї не надто побільшало. Але вона помітила, що люди задають менше романтичних питань, а більше цікавляться фінансами. Люди хочуть зрозуміти, що відбувається в їх житті, їм потрібна надія. Лорі Лупо звернулася до Фаруші, бо боялася, що незабаром втратить роботу. Відтоді вони зустрічаються постійно. Вона допомагає мені, спрямовуючи мене у житті. Вона додає мені більше впевненості. Втім, критики кажуть, що всі провидиці маніпулюють страхом людей і виманюють гроші. Звертаючись до ворожки, все, що ви робите, це просто тимчасово втихомирюєте свій страх. А надмірне захоплення ворожками, каже психолог, може навіть сильно нашкодити. Вам ніколи не піде на користь уявлення, що хтось інший, крім вас, може приймати рішення в вашому житті. У наш час навіть потужні корпорації часом шукають порад у людей з даром передбачення. Лора Дей каже, що працює з 5 корпоративними клієнтами, кожен з яких платить їй за поради по 10 тисяч доларів на місяць. Лора називає себе не провидицею, а людиною з добре розвинутою інтуїцією. Кожна успішна в будь-чому людина може добре передбачати. Керівник компанії чи дизайнер моди – всі вони використовують свою інтуїцію для передбачення майбутнього. Лора також пише книжки і вчить людей розвивати власну інтуїцію. Я не люблю, коли мене називають гуру і кажуть, що я їх вчитель. Ні, життя є вашим вчителем. Тож, коли закінчиться теперішня криза? Що каже Лора Дей? Ця економіка буде виходити з цієї кризи ще дуже-дуже довго. Руслан Петричка, «Голос Америки».